Долучаємо до нашого ефіру Олександра Левченка, надзвичайного і повноважного посла України в Республіці Хорватія з 2010 по 2017 роки. Пане Олександре, добрий день. Щирі вітання. Отже, Радбез ООН, там постійний представник Росії при ООН Нібензя вимагав скликати Радбез ООН, щоб засудити постачання нашими союзниками та партнерами зброї силам оборони України. Разом з тим, The Insider виклали велику статтю, де вони побачили, як Європа торгує запчастинами, технологіями, амуніцією із Російською Федерацією. Наскільки справедливі взагалі такі заяви і чи має право пан Нібензя їх робити? Ну, російські дипломати перетворилися просто в кремлівських пропагандистів, і Путін активно використовує. Лавров став пропагандистом, фактично називають містер брехня. Ну, шеф Кремля – це у нас містер велика брехня. А ці вже трохи нижчого рівня Нібензя, в тому числі, ці пропагують російські наративи щодо війни і фактично пропагують ненависть до інших народів. От ви згадали цю ідеологію рашизму, це ідеологія сучасного російського фашизму. Вона дуже небезпечна, вона неприпустима. І з нею треба постійно боротися. Нібензі треба щось говорити, якісь теми ставить для обговорення в такому поважному органі, як Рада безпеки. І от він бореться з тим, щоб в Україну не постачалися озброєння. Ну так, слухайте, ми в 94-му році всі свої озброєння віддали Росії. Зараз стратегічних бомбардувальників, які ми передали Росії, тільки з однією метою, щоб нам гарантували територіальну цілісність, вони обстрілюють нас, в тому числі і сьогодні вночі крилатими ракетами. Ми передали їм ядерний потенціал, який був фактично такий, який мала Росія, а Медведєв погрожує застосовувати ядерну зброю проти України і всього світу. Тому Нібензя, звичайно, говорить речі, які ненормальні, нелогічні, а між тим, Україна має оборонятися, і, звісно, нам зброя потрібна. І це головний аргумент для того, щоб відбити російську агресію, повернути російські війська додому на московські та петербурзькі болота студія. Пане Олександре, я хочу також долучити до нашого діалога пана Олександра Москаляка, що зараз з нами в студії знаходиться. І хотіла б об'єднати питання для вас двох з приводу, якою має бути реакція інших країн, коли вже втретє хоче Росія скликати усі країни на вирішення питання, яке в принципі абсурдне нині. Ну, ви ж спитали про зброю, да? Тут ми щось відійшли трохи в сторону. Значить, що стосується зброї, Нібензя ж веде політику про те, що зброю, яку постачають в Україну, начебто потім знаходять у якихось терористичних організаціях. І він пояснює, ну що ж ви даєте зброю Україні, а вона гуляє по всьому світу і так далі. Ну так ми їм пояснили, що ефективно нищити російських солдат, нам ця зброя необхідна. Ми не можемо собі навіть дозволити її комусь ще віддавати. Нам треба ж росіян виганяти. Ну це так, напівжартома. А по-друге, звісно, що існує і в нас внутрішній контроль, і міжнародний контроль щодо обігу зброї, тому ці всі наративи, вони надумані. І звісно, що постачання зброї буде продовжуватися в Україні, і чим більшим воно буде, тим ефективніше фактично буде нищення російських окупантів на нашій території. Власне кажучи, вони можуть і самі піти, якщо вони не хочуть бути знищені. Ну, для цього має бути політичне рішення Кремля. Він ніяк до цього не хоче прийти сам, затягує процес ведення війни і фактично зараз закінчення війни в руках українських збройних сил, а не дипломатів. З тим, щоб вигнати російські війська, а потім підписати мирний договір із гарантією безпеки для української держави, щоб така війна не повторилася в найближчі роки, студія. Пане Олександре, були прецеденти за часи головування Російської Федерації в Радбезі ООН, коли засідання ігнорували. Чи варто очікувати, що це засідання буде проігнороване в більшій кількості представників? І чи можливо слід так і чинити з засіданнями, скликаними Російською Федерацією? Просто не з'являтися на них?
Ну, ви правильно сказали, уточнили, що саме засідання, яке ініціювала Російська Федерація. Враховуючи, що вона скомпрометована країна, звісно, що країни вільного світу вважають, що деякі засідання можна просто не відвідувати. Між тим, цю площадку завжди використовує Москва, тому варто там з'являтися і постійно свою присутність активно показує тим, щоб розвінчувати усі ці наративи і цю всю дурницю, яку говорить Небензя, Лавров, Путін, з тим, щоб наші міжнародні партнери ще раз переконувалися в котрий раз про те, що Москва веде політику некоректну, брехливу, агресивну, і про це не говориться в такому поважному органі, як Рада безпеки, незважаючи на те, що там знаходиться така неповажна країна, як Російська Федерація.